2015 рік синьої, а за деякими джерелами – зеленої дерев'яної кози. Він обіцяє бути цікавим і успішним для будь-якого зодіакального знаку. Але все ж важливо зустріти його у відповідному вбранні, аби здобути прихильність покровительки 2015 року. І світові, і вітчизняні дизайнери пропонують своє бачення модного одягу для новорічної ночі. Та й на увесь наступний рік. Важливі усі деталі гардеробу. Світові тенденції і хмельницькі дизайнери радять обирати відповідно до традицій кольорову гаму. Головним матеріалом космічним вважається дерево. Тобто, це достатньо чітка установка на те, якою повинна бути кольорова гама. Тобто, всі відтінки синього, зеленого в будь-яких тональних співвідношеннях. Тобто, це можуть бути як насичені кольори, пастельні рідше. Валентина Юзюк радить зустрічати новорічну ніч у виробах із натуральних тканин. Хмельницький дизайнер рекомендує дотримуватись мінімалістичного стилю в аксесуарах. Мінімалізм диктує чіткість, ясність ліній, пропорцій. І це така річ, що це не може бути занадто, це завжди в міру зі смаком, дуже елегантно і виважено. Це може бути мінімалістичний кольє чокер, наприклад, теж така певна актуалізація стилю 90-х років. Це можуть бути як більш масивні речі в кольє, такий акцент, який привертає увагу до обличчя людини. А також це можуть бути масивні браслети з дерева, кістки, металу. Бути особливою у новорічну ніч планує ведуча ранку на Поділлі Дар'я Фіщук. Дівчина каже, купуючи одяг, завжди зупиняється на тій речі, яка сподобалась з першого погляду. Я завжди, підбираючи одяг, виходжу з того, що одяг має мені пасувати в першу чергу. Вдруге, він має мені подобатися і відображати ті речі, які я хочу показати людям. В мене немає конкретного стилю в одязі, мені подобається те, що мені подобається. Коли я бачу річ, я в неї просто закохуюся, я її купую. Ось і все. Зі святковим вбранням ведуча остаточно ще не визначилась. Однак, яким воно має бути, знає напевно. Зазвичай я не дивлюся на традиції, які використовують модники чи ще хтось. Мені подобається дивувати саму себе і інших людей. Якщо я вважаю, що ці кольори, в цей Новий рік, я думаю, що найактуальнішим будуть наші національні українські традиції. Не знаю, чи я буду в цей Новий рік справжньою українкою, чи я виберу якийсь інший мотив, образ. Це буде все ж таки залежати від людей, які будуть мене оточувати, моїх друзів, який стиль маскарадки виберуть вони. Але я думаю, що елемент України і все ж таки буде присутній у моєму образі однозначно. Для українського стилю відповідні аксесуари. Трендом цього року є віночок. Мені здається, що це дуже жіночно, і квіти взагалі мені подобаються, як вони підкреслюють взагалі образ жінки, як такої. Мені подобаються різні елементи декору, сережки або просто кольє. Я не знаю, зазвичай мені подобається просто все. Дівчина має декілька різних варіантів цього традиційного українського аксесуару та запевняє – новий аксесуар, новий образ.